Українською, будь ласка. У Дніпрі безкоштовно вчать державній мові. Аби стати учасником курсу, треба пройти тестування. В ньому 30 запитань. Кожен, попри отриманий результат опитування, отримує 3 безкоштовні уроки з репетитором. Також на платформі користувачі можуть перевірити свої знання з історії Дніпра. Після проходження вікторини учасник отримує сертифікат. В залежності від кількості набраних балів видадуть 50, 100 чи 200 музейних купонів. Їх потім можна конвертувати. Куди витратити купони, в прес-центрі відкритого розказала заступниця начальника відділу КПЄ Дніпро Валерія Усольцева. Ці купони можна використати у музеї історії Дніпра на певні послуги якісь. Там дуже багато різних інтерактивів, не лише це екскурсії, це також різні майстер-класи, воркшопи. Тобто там є на що подивитися і витратити свої сертифікати за набрані бали.